Сьогодні Великий митрополит Феофан приїхав до Спасо-Преображенського кафедрального собору, де духовенство, голова нашого міста і головні представителі нашої компанії «Стікон» будуть участвувати в молебні перед началом доброго діла, а саме при взведенні нової стіни нашого алтаря. Зараз Володика облачається, ми будемо молитися і призивати ім'я Боже. Бо, як казав Господь, призови мене в скорбі, я тебе почую. І ми зараз знаходимося в скорбі, що нашу святиню зруйновано, але все уповання возлагаємо на Господа, який нам обов'язково допоможе. Царю небесний, утішителю душі сіни, і живі сніжці, і все сповняють, сокровище мої, і житті подай. Во всем поспешествуй всем во благое Господи, милостивно и рабом Твоим, поспешствуй спаси и во благополучное совершение делу нашего спешно произвестися. Благослови, молим Тебя, всемоги Владыко, услыши и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Изы человеколюбче милосердным оком на Господина нашего Высокопреосвященнейшего митрополита Агафангела с братьей Святого Храма Твоего, ко Твоему благоутробию верую припадающая, и услышу моление наше, благое намерение и дело наше благослови, и благополучно начальство, и спешно кроме всякого препятствия, во славу Твою совершить, яко всесильному Царю, молитесь, услыши, помилуй. Иисус Христе Божий наш, прими усердное моление наше и благослови благое намерение дел рабов Твоих, священства, строителей, еже благополучно начать и без препятствий всякого славы Твоей совершить воссоздание стены храма святителя Петра и в совершении силы Христа Твоего Духа с поспешием призывать его Твоих делях. Твои бы есть же миловать и спасательный Боже наш, и Тебе славу высылаем, все безначально Твоим Отцем и Пресвятым, и благим и животворящим Твоим Духом, ныне и присно и веки. Аминь. Утешителю души истины, и живе сердце, и вся исполняй сокровище благих и жизни подай. Іменно з таких іменних цеглин ми будуємо наш собор. І у вас є можливість кожен раз, кожен день, якщо є бажання і сили, позвонити по цьому номеру телефона, перечислити на наш собор, відправити скріншот, і такі цеглинки будуть будуватися щодня з іменами ваших близьких, ваших усопших, і за вас будуть молитися вічно, як сказав наш владика митрополит Агафан. Ну, благодарим всіх наших духовенств, народ Божий, Геннадія Леонідовича, мера нашого граду, який всегда з нами. Спасибо, Леонид Яковлевич. Спасибо всем. Дай Бог всем здоровья.
благополучия, чтобы созидание духовных основ участвовали не только словами, а делом. Каждый по возможности присел от кирпичек, положил, а на них пишутся на той стене семена, которые на кирпичках перед собой упоминаются постоянно вечно. Это великое дело, потому что память о всех тех, которые связывают эти святые, останется постоянно в этом кирпичке, в этом соборе, такая частичка сердца каждого одессита, который приходит сюда молиться, получать благословение для близких. А на сьогодні я нагадую, що виконано дуже багато робіт. Це майже відновлена вся покрівля, весь дах. Це 2,5 тисячі квадратів. Сьогодні вирівняні колони, ротонди, яка була у центральному вівтарі. Сьогодні вже йдуть підготовчі роботи для утворення нової ротонди. Сьогодні будуються стіни у нижній часті нашого собору, у недільній школі. І сьогодні також закладені перші камені в вівтар святителя Петра. Ім'я Боже призвав владика митрополита Афанова перед початком доброї справи, перед зведенням нової стіни алтаря в честь святителя Петра. І як ви бачили, і духовенство, і мер нашого міста, і представники Італії, які хочуть нам допомогти, але, як сказав, підкреслив владика, що поки це, на жаль, слова, і ми будуємо своїми силами, і в нас це вдається, тому що з нами Бог, і ми цьому дуже раді. Ми віримо в те, що ви поділитесь цим відео, ми віримо в те, що ви будете з нами, будете приймати участь у відбудові. Ми, як завжди, залишаємо реквізити нашого фонду владики Афанова по відбудові нашого собору, і, звичайно, ви зможете зробити це.